Привіт, друзі, я Дмитро Разумовський, це мій канал, блог Разумовського. Вчора вийшло розслідування програми «Схем Радіо Свобода», і в ньому дуже цікавий запис, аудіозапис голови Конституційного суду Тупицького. Його записували правоохоронці, як стало відомо. Він на цьому записі спілкується з бізнесменом, такий пан Дрегер, і правоохоронцем ще одним. Тупицький з ними зустрівся із-за того, тому що йому стало відомо, що Дрегер хоче здати і Тупицького, і Татькова, якого колись Тупицький сам звів з тим Дрегером. Суть питання просте. Дрегер боровся за завод, за серйозне підприємство, яке коштувало купу грошей, і йому була потрібна судова підтримка. Тупицький, як голова районного суду, на тоді він не міг йому допомогти, тому він його як посередник звів з Татьковим, який мав вищу судову посаду, який допоміг Дрегеру заволодіти цим заводом. Але Татьков отримав свою долю, як стверджують журналісти, схем 40% взагалі всього заводу. Також, ймовірно, і Тупицький через посередників, так само, як і Татьков, отримав теж частку в цьому заводі. Так от, Дрегер на той момент вже почав співпрацювати з правоохоронцями, він вже вів запис Тупицького, і Тупицький на цьому записі каже: слухай, ну ти дивись, друже, ти давай не піднімай бурю, треба це питання якось вирішувати, що він може виступити посередником між Татьковим і Дрегером, і якось це питання вирішити. Тому що так сталося, що під час правління Януковича цього Дрегера посадили в тюрму на 3 роки, і сам Татьков став повним власником цього заводу. Ну і зрозуміло, що коли навіть цього бізнесмена випустили з тюрми, ніхто йому ніякий завод повертати не збирався. Тому він і почав співпрацювати з правоохоронцями. Так Тупицький, він так, ну, без погроз, але він сказав, що якщо цей бізнесмен буде співпрацювати з правоохоронцями, то це викличе тільки серйозний спротив. А так він може допомогти порішати, можна сісти в літак, полетіти в Австрію і вирішити це питання полюбовно. І ще він говорить таку, ну, сакраментальну фразу, як на мене, цей Тупицький, про те, що якщо йому якусь копієчку, ну, ці двоє, і Дрегер, і сам Татьков дадуть за вирішення питання, то він однозначно не відмовиться. Він там розказує, в яких областях він, коли працював головою апеляційного суду, добре заробляв, а в Дніпрі казав дуже погано, все йшло наверх, що він пішов взагалі в Конституційний суд, тому що він має стати його керівником. Ну і дуже-дуже багато цікаво. Зараз це розслідування знаходиться в ДБР. І як на мене, ну, якщо всі дієві особи дають покази, а цей бізнесмен дає покази і підтверджує цю розмову, то треба проводити експертизу і притягувати до відповідальності. Але тут є інша сторона, розумієте, цієї медалі, що притягнути суддю Конституційного суду, тим більше голову Конституційного суду, який в цій же розмові стверджував про те, що він в цьому Конституційному суді йому повезло, тому що він пересидів всі люстраційні моменти. Так само і інші судді, тому що Конституційний суд України практично не підпав під люстрацію. Так от, якщо його притягувати до кримінальної відповідальності, підозру йому може оголосити тільки Генеральний прокурор України. І тут роль Венедіктової, знаєте, вона стає такою вирішальною. Вирішальною, тому що ми бачимо зливи, бачимо трошки таке посилення Генеральної прокуратури, ефективність роботи починає чуть-чуть зростати. Так, це не фактори такі серйозні, але дуже багато зараз стає залежати від Венедіктової. Ну, подивимося, як ця справа буде розвиватись, тому що це цікаво, тому що, знаєте, коли вже є аудіозапис, він є практично підтверджений, тому що його вели відповідні люди і фіксували відповідні правоохоронні органи. Але, знаєте, в нашій державі все відбувається як? Зловили, показали, відпустили. Тут навіть просто показали, що навіть не зловили, підозру не оголосили. А давним-давно було б потрібно. І от цей аудіозапис в контексті вирішення питання Конституційного суду, його однозначно прийдеться вирішувати. Я думаю, що це буде там січень, лютий, але почнеться масштабна реформа суддівська, і Конституційний суд буде одним з таких, знаєте, перших, які будуть реформуватися. Тим більше, от маємо такий аудіопривід. Щодо Венедіктової. Тільки що буквально з'явилась новина, що Зеленський сказав, що буде вирішувати долю Венедіктової на посаді генерального прокурора, але тільки після її звіту, тому що ще не було звіту генерального прокурора, але вже Офіс Президента бачить покращення в роботі генерального прокурора. Ну, є однозначно легке посилення ефективності, але, ну, абсолютно недостатнє. Особливо в антикорупційній сфері, ну, там взагалі провали. Тим більше і НАБУ там провалюється, і Генпрокуратура, ну, подивимося. Але з іншої сторони, про що нам це говорить повідомлення з Офісу Президента, про те, що, скоріш за все, Венедіктову вирішили залишити.
жити. Можливо, можливо, і оця ситуація боротьби з Конституційним судом, що вдалося все-таки зупинити оцю, ну, якби таку дуже бурхливу діяльність, в лапках, можна сказати, Конституційного суду по скасуванню реформ в нашій державі. Можливо, ми, так, знаєте, втіхаря в цьому завдячуємо і Венедіктові. Тому, в принципі, президент хоче її залишити. Але от таке повідомлення, як на мене, скоріш за все, Венедіктова залишається. І далі буде. Далі будемо слідкувати, чи буде ефективність діяльності Генеральної прокуратури і по антикорупційній сфері, по конвертаційній сфері трошки була ефективність, але все одно конверти працюють по всій країні. Наступне питання. Пам'ятаєте пана Вітренка? Його Верховна Рада не погодила і не призначила міністром енергетики, віце-прем'єром. Не вистачило голосів. Він тоді сказав так, ну так, на емоціях, що от, я хотів допомогти в такий тяжкий час країні, мені не дали. Ну, тоді розберетесь самі. Але потім депутати сказали, що ми до цього повернемося, ми його призначимо. І от з'явилася інформація, що він спочатку подав декларацію на заступника міністра, а зараз вже його призначили ТВО міністра енергетики. Це означає, що десь в січні, скоріш за все, його будуть призначати на посаду. З іншої сторони, з цього міністерства звільняється за власним бажанням заступник міністра, перший заступник міністра Буславець, яку пов'язували з Ахметовим, і ми бачимо перерозподіл. Або просто втрата контролю над Міністерством енергетики компанією ДТЕК. Тому що, ну, є питання і по Роттердам Плюс, є питання в ЗМІ, і вони публічні. Тому, напевно, влада все ж таки вирішила от, ну, прибрати слід Ахметова в цьому міністерстві. Подивимося, як буде діяти Вітренко. Хтось каже, що він від Коломойського, хтось каже ще від когось. Але, як на мене, треба подивитися на його першочергові дії. Можливо, він і має якісь домовленості. Хоча, ну, як на мене, в нашій владі будь-які міністри і взагалі влада спілкуються з великим бізнесом, тому що вона від них залежна. Як може бути незалежні політики від олігархів, якщо всі телеканали належать олігархам? І вони можуть і критикувати, і нападати, і хвалити тих прекрасних політиків. Тому кожен чоловік, жінка, який хоче бути політиком, вони все одно залежать від відповідних бізнесменів, які мають інформаційні серйозні потуги. З вами був я, Дмитро Розумовський. Саме основне, будьте здорові та підписуйтесь на канал.